Українські десантники знешкодили групу снайперів у Лисичанську. Ведуть бої за Донецьк. Там активізуються диверсійні групи. Трьома пострілами убили мера Кременчука. І протитанковим снарядом зруйнували частину будинку львівського мера. Євросоюз запровадив санкції проти найближчого політичного оточення Путіна, лідерів самопроголошеної ДНР і 9 кримських компаній. Ви дивитесь новини ЮБР, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Терористи відключили Луганщину від енергосистеми України. Прямим попаданням було зруйновано базову підстанцію. Виконувач обов'язків губернатора Ірина Верігіна каже, енергетики намагаються збільшити потужності на ТЕС міста Щастя і ведуть переговори про перепідключення на інші підстанції. Під час зачистки Лисичанська українські десантники знешкодили групу снайперів. Поки що основним місцем дислокації угруповань бойовиків залишається Донецьк. Там ситуація напружена. Активізуються диверсійні групи і посилюються протиріччя між, власне, бойовиками. Далі ситуація на сході станом на тепер. 12 пошкоджених приватних житлових будинків, дах школи, вибиті шибки багатоповерхівок. У Донецьку бойовики не припиняють обстрілювати оселі мирного населення. За цю ніч у місті ніхто не постраждав, кажуть у міськраді. Але вибухи та постріли не вщухають. Бойовики руйнують інфраструктуру. Замінували підстанцію, прилеглу до заводу «Точмаш», яка живить ще й аеропорт. 4 шахти Донецька переведені на аварійний режим. Гірників підіймають на поверхню. В Петровському районі міста порушено роботу електропостачання. В екстреному порядку були переведені на аварійний режим роботи шахти Скочинського, Трудовська, Абакумова, Челюскінців. Гірників було терміново піднято на поверхню. Видобуток вугілля на зазначених підприємствах тимчасово зупинений. Сили АТО зайняли позиції на околицях Горлівки. Зараз місто під цілковитим контролем бойовиків. Це їх останній фортпост перед Донецьком, кажуть в РНБО. Через нічні обстріли у Горлівці не працюють насосні станції. Без води залишились 2 житлових масиви. Силовики заблокували і всі під'їзди до Донецька, щоб відрізати бойовиків від допомоги. Луганська область від сьогодні відключена від енергосистеми України. Бойовики прямим влученням знищили базову підстанцію біля Брянки. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук виконувач обов'язків губернатора області Ірина Верігіна. Електроенергію постачали сюди через Донецьку область. За словами чиновниці, енергетики намагаються домовитися про підключення на інші підстанції. У самому ж Луганську під час збройних зіткнень за добу загинуло 9 мирних жителів, ще 29 поранені. Продовжується постачання озброєння та військової техніки, а також живої сили бойовиків. Бойовики продовжують терор місцевого населення з метою не допустити акцій супротиву з боку громадян. Основним місцем дислокації терористичних групувань залишаються великі міста. Зокрема, у Донецьку ситуація залишається напруженою. Посилюється протиріччя між підрозділами ДНР, а саме батальйону «Руська православна армія» з батальйоном «Восток». Бойовиків батальйону «Руська православна армія» звинувачують у мародерстві. Упродовж ночі бойовики не припиняли стріляти по позиціях українських військових. 4 силовики загинули, 20 поранені. Обстрілювали із артилерії, мінометів та систем «Град». Також бойовики й далі передислоковуються та підсилюють свої угруповання. Допомога їм іде з Росії через ділянки кордону, які контролюють бойовики. Військові Російської Федерації посилюють свої позиції вздовж кордону з Україною. За оперативними даними, російські військові обладнують артилерійські вогневі позиції в районах населених пунктів Матвіїв-Курган, Куйбишево, Новошахтинськ. Вони вже провели пристрілку вузлів доріг у прикордонних районах України та, ймовірно, готові забезпечити артилерійську підтримку дій бойовиків. А от у звільненому українськими військовими Лисичанську працюють сапери та десантники. У місті знайшли покинутий бойовиками арсенал зброї, знищили угруповання снайперів та розмінували міст між Сєвєродонецьком та Лисичанськом. З опор моста вони зняли 16 ящиків з тротилом 9 та 100 літрів селітри. Як кажуть у РНБО, за задумом бойовиків, у разі вибуху було б знищено не тільки покриття мосту, але й 2 центральні опори. З такими пошкодженнями відновити його під час бою було б просто неможливо. Сьогодні скасували відправлення пасажирських потягів з Луганська і змінили маршрути у напрямку Донецька і Маріуполя.
І убили міського голову Кременчука Олега Бабаєва. Отримав 3 постріли. Неподалік власного будинку помер на місці. За попередньою інформацією, стріляли із пістолета з глушником. На Полтавщині і сусідніх областях оголосили план перехоплення «Сирена». Олега Бабаєва обрали на посаду міського голови у 2010-му. Серед усіх своїх попередників мав найвищий серед жителів Кременчука рівень довіри. Кандидатура Олега Бабаєва розглядалася на посаду губернатора Полтавщини. За попередніми даними, його офіційне представлення мало відбутися наступного тижня. Кримінальне провадження відкрито за статтею «Умисне убивство». Близько 10-ї години ранку невідома особа, чи, можливо, кілька осіб, зараз це все встановлюють слідчі, здійснили вистріл. Постріл в область грудної клітини з вогнепальної зброї. Розглядаються всі можливі версії, які б могли призвести до цієї трагедії. Відкрите кримінальне провадження. І протитанковим снарядом «Муха» цієї ночі влучили у будинок львівського мера Андрія Садового. Пошкоджено покрівлю, балку і вікна у дитячій кімнаті. Власне, на момент обстрілу будинок був порожнім. Садовий з родиною на вихідні поїхав у Карпати. Триває слідство. Це якраз ці от вікна. От там дитячі спальні, 4 дитячі спальні. І наскільки мені от фахівці розказували, цей снаряд, він, коли по танку його стріляють, він пробиває броню, і потім тисячі таких дрібних розколків, вони йдуть на ураження. Тому слава Богу, що воно все так, що нас не було. Відкрите кримінальне провадження за 258 частини першої, це теракт. І сьогодні ми працюємо над версіями, але їх озвучувати не будемо, тому що працює слідчий. У скорботній тиші квітами зустрічають рейси із тілами пасажирів збитого в українському небі малайзійського Боїнга. Слідство затримується через те, що територію, на якій знаходяться уламки збитого літака і рештки тіл загиблих, контролюють озброєні бойовики так званої ДНР. До Харкова вже прибули 40 слідчих із Нідерландів. Будуть залучені експерти із Австралії та інших країн. Володимир Рунець. Далі по темі. Останній літак з тілами загиблих пасажирів малайзійського Боїнга покинув Україну. До Харкова прибули нідерландські слідчі. Одягнені у цивільне і без зброї, аби не провокувати конфліктів, вони будуть досліджувати місце катастрофи Боїнга 777 малайзійських авіаліній. Бо ж професійно ту місцевість так і ніхто не обшукав. Слідчим допомагатимуть 20 нідерландських судмедекспертів. Головна мета команди – шукати тіла, що могли залишитися на місці катастрофи. Активно допомагатимуть вести слідство і австралійці. До операції під назвою «Доправити їх додому» вже долучилися 230 австралійських представників. 50 офіцерів федеральної поліції з Лондона вже їдуть до Нідерландів. До розслідування приєднаються також і наші медики та інші експерти. На військовій базі Хілверсум, куди привозять тіла для ідентифікації, сотні букетів. Люди і досі у скорботі за загиблими. Нідерландці з'їжджаються сюди звідусіль, щоб висловити свій сум. Це торкнулося багатьох наших співвітчизників. Я особисто знаю людей, чиї знайомі загинули на цьому рейсі. Таким чином, кожен громадянин може назвати з десяток людей, які втратили близьких. Вони ніколи не повернуться з тієї відпустки. А от українські експерти до слідства долучитися не можуть. Причина тому – бойовики, які й досі контролюють значну частину Донецької області. Другий резервний поїзд з 4 вагонами, в якому знаходяться речі, які збирали на місці крушення, знаходяться до сих пор в місті Тарис. І відповідним образом його утримують терористи. Після численних повідомлень у медіа про мародерство злочинці масово почали повертати коштовні речі на місце події, кажуть в ОБСЄ. На місці аварії є ділянка, на якій ми помічали за останні дні досить багато особистих речей. І вперше ми побачили ідентифікаційні документи. Я говорю про ID-картки, банківські та кредитні картки. Ми працювали на тому місці досить часто, але не помічали цих речей раніше. Останні 38 контейнерів з тілами загиблих вже зустріли в аеропорту Ейнховена, як і в попередні дні безвинних жертв зустріли з почестями та хвилиною тиші. Володимир Рунець, новини UBR. У загибелі літака малайзійських авіаліній винен особисто Володимир Путін, заявляє офіційний представник Білого Дому Джош Ернест. Каже, літак був збитий ракетою з землі у районі, контрольованому сепаратистами, де українська ППО у цей час не працювала.
МЗС Росії навзаєм звинувачує американську адміністрацію. Нібито Вашингтон ґрунтується на антиросійських домислах, зібраних в інтернеті. Москва запевняє, санкції вона переживе і закидає Штатам, нібито вони штовхають Київ придушувати силою невдоволення російськомовного населення. Це дослівно. Євросоюз тим часом запровадив чергові санкції проти найближчого політичного оточення Путіна. Глави ФСБ Росії Олександра Бортникова, секретаря Радбезу Миколи Патрушева, глави Служби зовнішньої розвідки Росії екс-прем'єра Миколи Фраткова, а ще у списку заступник секретаря Радбезу Рашид Нургалієв, очільник Вищої ради правлячої партії «Єдина Росія» Борис Гризлов, очільник Чечні Рамзан Кадиров, генерал ФСБ Сергій Бісєда, депутат від ЛДПР Михайло Дігтярьов, губернатор Краснодарського краю Олександр Ткачов. Крім того, санкції ввели проти лідерів самопроголошеної ДНР Гіркіна, відомого як стрілок, а також Павла Губарєва і його дружини Катерини. Усім цим людям закрили в'їзд до країн ЄС і заморозили їхні активи на території Євросоюзу. Потрапили під заборону і 9 кримських компаній. Російське МЗС із реакцією не забарилося. Звинуватили ЄС у тому, що ввівши санкції проти російських чиновників, Європа нібито міжнародне співробітництво у галузі безпеки поставила під загрозу. У ізраїльсько-палестинському конфлікті короткий тайм-аут. Сьогодні Тель-Авів та ісламісти Хамасу домовилися відкрити для сектору Гази гуманітарне вікно. Такою була вимога ООН. Діятиме воно до 19-ї години. Цієї ночі загинуло двоє ізраїльських солдатів і 19 палестинців. За майже 20 днів конфлікту кількість жертв серед палестинців перевищила 870 людей. Очільники МЗС Сполучених Штатів, Великобританії, Туреччини, Катару та інших країн спробують увечері домовитися про тижневе перемир'я. Тисячі мусульман, протестуючи проти військової операції Ізраїлю, вийшли на вулиці Сполучених Штатів, Бельгії, Німеччини, Алжиру та Аргентини. У першу відпустку із зони активної фази АТО додому приїхав один із добровольців. Тепер молодший сержант 95-ї аеромобільної. Розповідає, бойовики мають новітню техніку, і серед них українців небагато. Переважно іноземні найманці-професіонали. Підтверджує, серед українських генералів є зрадники, але бійці, кажуть, стоятимуть до останнього. Спілкувалася Тетяна Шумська. Ексклюзив UBR. Він ще кілька місяців тому організовував різні розважальні заходи. Але в березні почалась мобілізація. Чи йти до армії Олександр навіть не розмірковував. І разом із товаришами пішов до військкомату. Тепер він – молодший сержант 95-ї аеромобільної бригади. Було, так сказати, важливо, в якій країні я живу, в якій країні будуть жити там, мої близькі, рідні, там, звичайні точно так же люди. Як такових людей там по-собственному дуже-дуже багато. Тобто всі, як би, многие переживають за те, що буде, як буде. Після нетривалої підготовки бригаду Олександра відправили в тоді ще цитадель бойовиків під Слов'янськ. Він опинився в самому епіцентрі бойових дій. Там тоді стріляли чи не щогодини. Кожен день, грубо говоря, практично, ну, були перериви, звісно, тобто вони там передислоцировались, слегка переїжджали. Як такової, грубо говоря, кожен день, каждую минуту практически были в боевой готовности. То есть сказать, что был какой-то страх там или еще что-то, то нет. Відповідати бойовикам важко, адже ті часто прикривались місцевими мешканцями, стріляли і житлових кварталів. Ми задумуємося, куди ми стріляємо, як ми стріляємо і так далі. Тобто перед тим, як зробити якийсь вистріл, навіть пускай там з артилерії і так далі, ребята повноцінно просматривають і по кілька разів, щоб там не було ні мирного населення, тобто нікого. А ще бойовики добре оснащені, мають новітню справну техніку та всі захисні елементи. Олександр упевнений, на боці бойовиків воюють справжні професіонали-найманці. Адже, щоб користуватися градами та мінометами, потрібні спеціальні навички. До того ж, українців там мало, переважно іноземці. Неоднократно вже ребята там ловили о том, що паспорта відкривають, а там паспорт Російської Федерації, то есть, що росіяни там, вплоть до того, що ловили там, з других вообще тоже стран, какие-то наемники, вот, то з цих сторон, можна сказати, йде війна. Як і чимало хлопців, які повернулися з антитерористичної операції, Олександр скаржиться на високе керівництво. Каже, серед генералів багато зрадників, які зливають інформацію про пересування сил АТО. Генералів і так далі, які вже неоднократно себе показали з плохой точки, по той причине, что и приказы отдают непонятно какие, и там вот как ребята там 72-й, по-моему, что их там вообще они запрашивали помощи неоднократно, им вот
отвечали даже было по телевизору где-то тоже и в новостях, что им просто чуть ли не первый вопрос был на ту тему, что а вы что еще живы? Ще одна проблема бійців на передовій – це елементи захисту. Якісні бронежилети з'явилися відносно недавно, а касок немає й досі. Міністерство оборони після 3 місяців запеклих бойових дій надіслало нібито нову броню. Але, як виявилося, це була перешита стара. Це нова оболочка. Внутри, когда мы открыли, это были все те же самые старые пластины 84-го, там, 86-го, 92-го года. То есть, ну, это, грубо говоря, то, что ну, она практически ничего не выдержит. Нині Олександр у відпустці на 10 днів. Але чоловік не відпочиває. Намагається закупити все необхідне для товаришів. Намети, ліхтарики, спеціальні рукавички та окуляри. Адже іноді навіть така дрібниця може врятувати життя. Больші очки, які ну, якоби лижні, такі тактичні. Їзда на БТРі в них просто ідеальна. По той причині, що коли ти їдеш, у тебе пиль в очі не попадає, ти можеш скоординуватися спокійно там, на зеленки, або ще на чому-то. Тобто ти... Ты себя спокойно чувствуешь, то есть ты наблюдаешь спокойно за своим сектором, и все отлично. Конечно, когда ездишь без них, у тебя пыль в глаза, ты щуришься, ты не толком нормально не видишь. Утім, навіть попри всі труднощі, Олександр каже, у військових неабиякий бойовий дух, згуртованість та взаємодопомога. І без перемоги повертатися ніхто не збирається. Ми будемо стояти до кінця, пускай навіть з пістолетом там, або там, з ножом, але ми будемо стояти дійсно до самого кінця. Тетяна Шумська, Іван Нечепорук, новини ЮБІАР. Отже, будьте з нами. Незабаром наш наступний випуск. Побачимось.